Українські янголи в небезпечному Кабулі. Чим відзначилися наші військовики в Афганістані та яка ситуація там зараз? Двічі перенесена зустріч таки відбудеться. Лідери України та США зустрінуться 1 вересня. Про що йтиметься і що презентує у Вашингтоні наша перша леді? Ковід набирає сили. Чи готові до загострення епідемії регіони та які рекомендації перед навчальним роком дають освітянам? Людські жертви, катастрофічні руйнування та Місісіпі в інший бік. На Сполучені Штати обрушився небачений за останні століття ураган. Як рятують людей від смертоносного шторму? Потік нелегалів наростає. Євросоюз активно відгороджується від Білорусі. Чи допоможуть паркани на кордоні та чим погрожує Європі Лукашенко? Про головні події України та світу дізнаєтеся в подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю. Зустріч Зеленського та Байдена знову відтермінували. Заплановані на завтра переговори президентів перенесли на 1 вересня, і це вже вдруге. Змінити дату в чергове Україну попросив Білий Дім, і причиною стала напружена ситуація в Афганістані. Завтра спливає термін евакуації громадян та військових із країни, і Пентагон хоче зосередитися винятково на цьому безпековому питанні. Водночас Володимир Зеленський вже вирушив до Вашингтона. Президентський літак вилетів із України сьогодні, і Дмитро Анопченко з подробицями далі. Отже, головна новина. Зустріч двох президентів у Білому домі тепер запланована на день пізніше. Але в команді, яка готує переговори з українського боку, мені повідомили, що на строках візиту це не позначиться. Як ми і прогнозували, він відбудеться у ті ж терміни, що й планувалося раніше. Тобто із 31 серпня по 1 вересня відвідання Вашингтона, ну і 2 вересня це Сан-Франциско. Глава держави за розкладом вилетів сьогодні до Вашингтона. І єдине, що скоригували, це зустріч у Білому домі. Тепер вона в обід 1 числа на прохання адміністрації Байдена. З американського боку мені підтвердили, що жодних натяків, сигналів або жодної політики в цьому немає. Як я зрозумів з пояснень, зустріч перенесено через терміновану необхідність стримати поглиблення кризи в Афганістані, а саме завтра – крайній термін для виведення військ, і що телефонний дзвінок був з ініціативи США, а у Києві до прохання поставилися із розумінням та готовністю бути гнучкими щодо дат. Ну і ось таким чином у персональному розкладі президента Байдена на 1 вересня я отримав з Білого дому копію документа. З'явився ось такий пункт. У середу, 1 вересня, президент та віце-президент зустрінуться зі своєю командою національної безпеки для отримання розвідувальної інформації та оновлень щодо безпекового становища та дипломатичних даних про розвиток ситуації в Афганістані. Далі глава США вітатиме в Білому домі главу України Володимира Зеленського. Цей візит підтвердить непохитну підтримку Сполученими Штатами суверенітету та територіальної цілісності України в умовах агресії Росії, що триває на Донбасі та в Криму. Двосторонньої співпраці з питань енергетичної безпеки та підтримки в зусиллях президента Зеленського, боротьби з корупцією, а також у провадженню реформ, які базуються на наших спільних демократичних цінностях. Про реформи і боротьбу з корупцією в цьому документі ще раз згадали навмисно. Інформовані джерела з американського боку, а нагадаю, за правилами журналіст тут не може називати посади чиновників, з якими говорив не під запис, повідомили мені, що до розмови саме про ці дві теми команда докладно із цифрами та фактами в руках і готує президента Байдена. І що американський президент обов'язково їх порушить під час розмови з Зеленським. Водночас, за словами українського посла у Вашингтоні, теми зустрічі у Білому домі вже розплановані і узгоджені обома сторонами. Ну, а ще під час візиту Зеленський зустрінеться з очільниками ключових міністерств. Зокрема, у Пентагоні мені підтверджують заплановану розмову із Зеленським. Також відбудуться дві публічні презентації від президента та першої леді. І на цей момент я також маю підтвердження зі Стенфордського університету, де на 2 вересня запланували виступ Зеленського і спілкування зі студентами одного з найкращих вишів Америки, яке модеруватиме знаменитий Майкл Макфол, дипломат, людина, яка за Обами багато в чому визначала політику США щодо Росії і України, і до думки якого американські політикуми досі дослухаються. Тож завтра вже перші офіційні зустрічі і перші перемовини в рамках цього візиту. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер».
І на тлі операції з виведення американських військ з Афганістану в аеропорту Кабула сьогодні поцілили 5 ракет. Неподалік від літовища впала тільки одна, решту перехопила система протиракетної оборони. Хто причетний до атаки, ще невідомо, немає інформації і про постраждалих. На аеродромі у Кабулі перебувають і українські військові. Наші бійці вже прославилися там успішною спецоперацією. Їм вдалося евакуювати афганських перекладачів у той час, як Канаді та Сполученим Штатам зробити цього не вдалося. Ірина Іванова докладніше про це. У пошуках роботи, готівки чи способу виїхати з країни. Так живе нині більшість афганців. Ці довжелезні черги – до банків. Громадянам заборонили знімати з рахунків більше як 200 доларів на тиждень. Ситуація з роботою ніяка. Банки та ринок валют не працюють. Закликаємо нову владу якнайшвидше збудувати економіку Афганістану, щоб ми могли знову працювати. Критична ситуація не лише з економікою. Під прицілом – міжнародний аеропорт Кабула. Американська система протиповітряної оборони перехопила 5 ракет, випущених по литовищу. Упала тільки одна. Про постраждалих не повідомляють. Ми були вдома, коли почули страшний вибух. Здалося, кудись влучила ракета. А тоді я побачив, як з машини вилітають снаряди по аеродрому. Жахливий випадок. Рев стояв страшенний. Було пусків 6 чи 7. Напередодні американці ракетним ударом знищили смертника на автомобілі, начиненому вибухівкою. За інформацією розвідки, бойовик Ісламської держави мав підірвати себе під час евакуації військовиків біля литовища. Унаслідок цієї операції загинуло 9 цивільних. Це члени однієї родини. Серед них 6 дітей. Люди дуже налякані, немає впевненості в майбутньому, а раптом ракетний обстріл триватиме і далі. Операція з виведення американських військ із аеропорту триває. Завершитися має завтра. А от близько 100 країн, зокрема і Україна, планують продовжити евакуацію з Афганістану після 31 серпня. Держави підписали спільну заяву та отримали запевнення від талібів у тому, що ті випускатимуть за кордон осіб із документами на право в'їзду до будь-якої з цих країн. Ірина Іванова, подробиці, телеканал «Інтер». Подробиці завершують серію сюжетів до Дня Незалежності. Сьогодні останній великий матеріал про нашу країну та здобутий суверенітет. Як тоді, у далекій 90-ті, новину про створення нашої держави зустріли у світі, хто першим нас визнав за націю і з якими перепонами новонародженій Україні довелося зіткнутися? Дивіться далі. Польща та Канада. Саме вони першими визнали незалежність України. Потім одна за одною інші держави. І вже 95-го року Україна поповнила лави Ради Європи. У Страсбурзі перед Європейським палацом замайорів синьо-жовтий стяг. Хоча відносини України з іншими країнами мають значно глибше коріння. Перші дипломатичні відносини Україна та Бельгія встановили ще 100 років тому. У цій будівлі в Брюсселі працювала надзвичайна дипломатична місія Української Народної Республіки, про що нагадує меморіальна дошка. Тепер щороку у грудні, у День працівників дипломатичної служби України, українські та бельгійські дипломати приносять сюди квіти. Від перших днів незалежності Україна декларувала себе як мирну державу. Не приймати, не виробляти і не набувати ядерної зброї – це прописане в декларації про державний суверенітет. Із власної ініціативи Київ відмовився від третього за величиною ядерного арсеналу у світі. 1994 року Україна, Росія, Велика Британія та Сполучені Штати Америки підписали Будапештський меморандум. Україна втрачає ядерний статус в обмін на гарантії безпеки. Але дотрималися його не всі. Документ не завадив Росії відібрати Крим і ввести війська на Донбас. Українські дипломати розгорнули роботу на всіх фронтах. Окупація частини української території і де-факто воєнна агресія Російської Федерації проти України створила ситуацію, за якої деякі країни можуть вважати легальні та політичні інструменти як недостатні для захисту своєї територіальної цілісності. Перші засоби впливу – економічний тиск. Щойно після анексії Криму у березні 2014-го Євросоюз запровадив санкції проти осіб, причетних до грубого порушення міжнародного права. Відтоді чорний список розширювався, а дію санкцій ЄС продовжує щопівроку.
Захід не визнає анексії Криму. І з початку бойових дій на Сході підтримує Україну. Євросоюз та США виділяють кошти на живлення економіки та армії. 2018 року Україна отримує американські протитанкові ракетні комплекси «Джевелін». Оборонну зброю для провокації може використати лише агресор. І очевидно, що Україна не є агресором, адже це на її території йдуть бої. Страшні, але доленосні події на Сході остаточно кристалізували нашу самоідентифікацію. Україна – це Європа. Україна бере курс на НАТО. А 2017 року у Страсбурзі підписано угоду про безвізовий режим із ЄС. За даними авторитетної консалтингової компанії Henley & Partners, український біометричний паспорт на 35-му місці зі 110 у міжнародному рейтингу паспортів. Без візи або з візою після прибуття українці можуть відвідати 136 країн. 26 із них – це європейські держави Шенгенської зони. Україна – це не лише мільйони громадян, які тут живуть. Це ще понад 10 мільйонів нашого цвіту, який справді по всьому світу. Це вони скидалися грішми на бронежилети та генератори для наших військових на початку війни і виходили на акції підтримки. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україну знають у світі. Хтось назве ім'я спортсмена, приміром Шевченка чи братів Кличків. Хтось нашого вченого, а хтось скаже слово «Майдан». А хтось пригадає найріздвянішу у світі мелодію – «Щедрик». Наш культурний спадок під охороною ЮНЕСКО. У списку матеріальних цінностей світу – 7 об'єктів із України. А до списку нематеріальної намірився український борщ. Борщ, він не охоплює кожну родину, кожну людину, кожну особу, яка живе, мешкає, народилася в Україні. Це те, що тече в наших венах. Тут навіть не потрібно питати, чий це борщ. Коли ми їдемо за кордон і хочемо представити цінності своєї країни, ми перше називаємо, звичайно, борщ. Гостинна, колоритна, смачна і цікава. Такою бачать України туристи з усього світу. Такою її пам'ятають діаспоряни. Такою ми можемо пишатися у будь-якій точці планети. Ірина Іванова, подробиці, телеканал Інтер. ДТП за участю народного депутата від «Слуги народу». У центрі скандалу Олексій Трухін, політик, за інформацією ЗМІ, був на бенкеті у Полтаві, сів за кермо на підпитку і на високій швидкості протаранив дві автівки. Постраждали шестеро людей, серед них двоє дітей. Автотроща сталася на Бориспільській трасі ще 23 серпня. І пізніше інформацію про інцидент видалили зі своїх стрічок понад три десятка ЗМІ. Справу, повідомили в ДБР, розслідує Нацполіція. Утім, коментарів офіційних поки що немає. Поліцейські «Слуги народу» свої висновки обіцяють оприлюднити після розслідування. У Черкасах медики продовжують боротися за життя 7-річного Андрія Калясова. Дитину непритомною привезла в лікарню швидка ще 24 серпня. Хлопчик був у бабусі, вона й викликала допомогу. При огляді медики виявили численні травми, гематом головного мозку та пролежні, які вказують, що дитина лежала нерухомо щонайменше 3 доби. За версією бабусі, Андрійко впав із гори цегли, а вона намагалася його самотужки вилікувати. Поліція теж підтримує цю версію. Та от медики вважають, що травми більше схожі на сліди тортур. Бабусі вже оголосили підозру за статтею 135 «Залишення в небезпеці». І вона, і батьки дитини від коментарів утримуються. Шкірних покрив тулуба, кінцівок, надірване вухо, відбита нижня губа, точніше кусок губи. І пошкодження статевого члена. Стан самого початку вкрай тяжкий. Зараз дитина знаходиться в термінальній стадії коми. В ході досудового розслідування встановлено, що жінка, спостерігаючи поганий стан хлопчика, не звернулася до закладів охорони за професійною допомогою і самостійно надавала домедичну допомогу дитині. Зараз ми чекаємо на висновки і результати судово-медичної експертизи.
Шостий день Паралімпіади в Токіо і маємо два золота від українських спортсменів. Першою медаль виборола Марина Литовченко. Українка перемогла у класі 6 із настільного тенісу. Друге золото Україні приніс плавець Андрій Трусов. Йому не було рівних у запливі на 100 метрів на спині. Окрім цього, наші спортсмени сьогодні вибороли ще 5 срібних та 4 бронзові медалі. Загалом Україна нині п'ята в турнірній таблиці. Наша збірна поступається лише Китаю, Великій Британії, США та Олімпійському комітету Росії. До старту нового навчального року залишається менше, ніж 2 дні. 1 вересня школярі, студенти коледжів та вишів знову сядуть за парти. Міністерство охорони здоров'я вже дало рекомендації освітянам урочисті шкільні лінійки провести просто неба і не запрошувати на свято батьків, а щоб уникнути натовпу, розділити учнів на вікові групи та проводити уроки в інтерактивній формі. Щодо вакцинації проти ковіду, то 2 дозами вже щеплені 29% шкільних колективів, а це 185 тисяч педагогів. Ще майже 1500 отримали 1 дозу. А в країнах ЄС вирішили більше жодного гібридного навчання, тільки за партами, у класах та з учителями. Бо дистанційна освіта показала свою неефективність, рівень знань у дітей за час локдауну сягнув критичного мінімуму. У Бельгії, щоб раз і назавжди забути про навчання онлайн, колективно тепер вакцинуватимуть школярів старших за 12 років. Як зустріли цю ініціативу в країні та які правила запроваджують у школах, Олена Абрамович розкаже. В ось цю школу торік учні приходили на уроки по черзі. 2 дні – одна половина класу, ще 2 – інша. Решта часу вчилися перед моніторами. Та тепер бельгійська влада вирішила так навчатися неефективно і сидіти за партами мають усі. Гібридне навчання з поділом на групи раніше діяло у старшій школі для учнів від 7 до 12 класу. Менші увесь рік справно відвідували живі уроки. За винятком ситуації, коли хворів хтось із класу і всіх відправляли на самоізоляцію. Тепер учнів, які досягли 12 років, колективно вакцинуватимуть від коронавірусу. Ми вже обговорили це з управлінням освіти та міністерством, щоб зробити це все організовано, запустити автобуси вакцинації в школах, інформаційні кампанії для учнів та їхніх батьків. Запрошення на вакцинацію підліткам стали надсилати ще всередині липня, та в Брюсселі відгукувались на них кволо. Наразі перше щеплення зробили лише 20% осіб віком до 18 років, в той час як на півночі країни, у Фландрії – 72%, а на півдні, у Валонії – половина молоді. Зважаючи на таку статистику, в різних регіонах діятимуть неоднакові правила для школярів. В Брюсселі учням старшої школи доведеться носити маски під час уроків, принаймні на початку навчального року. Ми бачимо зростання випадків зараження та госпіталізації, особливо у Брюсселі, і нам потрібно бути готовими до повернення людей з відпусток. Це завжди ризикований час. Кожен третій випадок захворювання на ковід у Бельгії завезений з-за кордону, відзвітувала бельгійська влада. Тож особливо обережними дітей та вчителів закликали бути у вересні. Окрім того, в класах планують встановити очищувачі повітря. Для цього місцева влада має виділити окремий бюджет. На початку року, коли погода ще хороша, ми можемо постійно провітрювати приміщення. Але щоб забезпечити чисте повітря потім, потрібне фінансування для закупівлі спеціального обладнання. В шкіл зазвичай немає на це коштів. Обдумує бельгійська влада також запровадження обов'язкової вакцинації для працівників освіти. Саме педагогічні профспілки наполягли на відміні дистанційного навчання. Мовляв, воно ускладнює роботу і вчителів, і учнів. Тож освітян попросять щепитися, аби було менше підстав відправляти клас на карантин. З Брюсселя Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Коронаскептики знову вийшли на протести в Німеччині, Франції та Греції. Традиційно люди зібралися у вихідні і традиційно не минулося без сутичок з поліцією. Тетяна Логунова про настрої людей та наміри урядів. Протестні дні, субота і неділя. Виходити на демонстрації наприкінці робочого тижня у німецьких коронаскептиків уже традиція. Цими вихідними центром Берліна знову пройшли тисячі людей. Вони вважають, що уряд не має права запроваджувати карантинні обмеження і опосередковано змушувати людей вакцинуватися, бо це диктатура. Не минулося і без сутичок. Під час маршу демонстранти жбурляли пляшки і каміння у поліцейських. Поранення та травми отримали 4 правоохоронці. Більше як 80 мітингарів затримано.
Попри протести, уряд готується посилювати карантинні обмеження, утім, виключно для невакцинованих. Кілька німецьких земель вже попередили, як тільки зросте показник госпіталізації, у громадські місця пускатимуть лише людей з паспортом вакцинації або довідкою про перенесений ковід. Усім іншим вхід буде заборонено, не допоможе навіть свіжий негативний тест на коронавірус. А у Франції вихідними протестували проти так званих паспортів здоров'я, які містять інформацію про щеплення, перенесену хворобу чи свіже тестування на ковід. Без таких довідок французів нині не пускають у ресторани, бари, торговельні центри та інші громадські місця. Скасувати це обмеження вимагали десятки тисяч людей. Очолили протест політики від ультраправих партій. Тут представлена вся Франція. Люди різного віку, статі, віри і соціального походження. Є вакциновані і ні. Я знаю багато людей, які зробили щеплення, але не хочуть користуватися паспортом здоров'я. Неспокійно пройшли вихідні у Греції. Більше 7 тисяч людей прийшли до будівлі парламенту, вимагаючи скасувати обов'язкову вакцинацію для медиків та персоналу будинків опіки. Акції протесту швидко переросли у сутички з поліцією. Правоохоронцям довелося застосувати водомети і сльозогінний газ. Нові правила набудуть чинності з 1 вересня. Співробітників лікарень та будинків опіки, які не отримали хоча б першу дозу вакцини, відсторонять від роботи. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ковідна статистика після вихідних, як зазвичай, низька. На сьогодні маємо понад 700 нових випадків інфікування. Одужали при цьому вдвічі менше людей, 18 померли. Водночас кількість хворих стрімко зростає на Західній Україні. На Прикарпатті в лікарнях вже навіть не вистачає місць у реанімаційних відділеннях. Пацієнтам там відмовляють у госпіталізації і швидким доводиться їздити в пошуках вільних ліжок по всьому місту. Жанна Дочак про це докладніше. До приймального відділення Івано-Франківської обласної інфекційної лікарні швидка привезла з Тесмана цілітнє подружжя. Медики підозрюють, обоє хворі на ковід. Хворий є тяжкий, потребує оксигенотерапії, інтенсивного лікування. Супутньо має інсульт, що усугублює загальний стан. Але в реанімації місць немає, відділення переповнене. У нас все зайнято, у нас місць в інтенсивній терапії немає. Вирішуємо питання, куди хворого госпіталізувати. А скільки у нас в реанімації людей? 11. Реанімація на 10 ліжок. Це всі з ковідним залежні? Всі з ковідним, всі киснево залежні. Тож чоловіка терміново відправляють до іншої лікарні. Медики розповідають, за останній тиждень фіксують різке збільшення кількості хворих на ковід. По-справжньому гаряче було напередодні вихідних. Швидкі шикувалися в черги біля приймального відділення. 9 швидких протягом півгодини приїхало в нашу лікарню, де ми госпіталізували пацієнтів. Половина з них знаходиться зараз у нас в реанімації. Тиждень назад у нас було в лікарні 14 таких хворих, зараз 65, як я вам сказав, за 5 днів. Наразі лікарня заповнена більш ніж на третину. Але якщо такі темпи збережуться і надалі, кажуть медики, то за тиждень-два всі 170 місць будуть зайняті. Тепер ми бачимо, останні дні вже було і 60, і чуть не 80. Тобто тенденція йде до збільшення кількості. Якщо у липні не було пацієнтів таких, то зараз по одному, по два, а останні дні вже і по три, і по чотири пацієнти госпіталізовуються. В Івано-Франківській міській лікарні зараз 30 пацієнтів, із них в реанімації двоє. Медики зазначають, всі хворі і в цьому закладі, і в обласній інфекційній не вакциновані. Вакцинованих, щоб хворіли і до нас госпіталізувалися, нема. Ті, що не вакцинувалися, вони поступають. Для того, щоб не було росту захворюваності і наш, тобто так званого поширення хвороби, необхідно створити напружений імунітет. А це 70-80% від загальної кількості населення нашого краю або держави. Станом на сьогодні ми охопили вакцинацією приблизно 31% жителів нашого краю. Різке збільшення кількості ковід-хворих на Прикарпатті медики пов'язують із новим штамом «Дельта». Івано-Франківщина, Львівщина та Тернопільщина нині в лідерах серед областей за кількістю виявлених випадків. «Дельта-вірус в 1000 разів є заразнішим
і концентрація вірусу в крові в 1000 раз більша, ніж дикого штаму того 19-го ковіду. Серед головних симптомів – шлункові розлади, головний біль, нежить та чхання. Пацієнти часто сприймають їх за ознаки алергії чи отруєння. Якщо весною кожен симптом, який з'являвся в наших пацієнтів, люди підозрювали в себе коронавірусну інфекцію, на сьогоднішній момент це все навпаки. Люди думають, що в них або алергія, або звичайне ГРВІ. І уже коронавірусну інфекцію пробує підозрювати наш терапевт. До того ж, медики звертають увагу на дуже короткий інкубаційний період нового штаму – до 3 днів, а також на швидке його поширення та заразність. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область. Припинити тиск та дозволити працювати журналістам. Під американським посольством сьогодні мітингували працівники вітчизняних засобів масової інформації, діяльність яких обмежена санкціями РНБО. Вони передали до диппредставництва лист від імені журналістів. Чого саме вимагають, розкаже Даніел Снісар. Перекрита дорога та кордони правоохоронців. Кількасот представників українських ЗМІ сьогодні прийшли до американського диппредставництва у Києві. Це співробітники кількох телеканалів і низки інтернет-видань. Те, що ми зараз бачимо в Україні, це попытка добитися того, щоб 3 закритих телевізійних канали по-настоящему прекратили вещання, зачистити інтернет через страну UA, удар по блогерам, шурій нет. Это означает, что следующий шаг будет закрытие других неугодных телеканалов. Выключается по одной кнопке сразу 4 канала. Не проработал, первый независимый не проработал даже и часа. Поэтому мы хотим взывать к мировой общественности, чтобы обратить внимание на свободу слова. В Украине она ущемляется. Каналы, как и интернет-издания, тоже закрываются без суда и следствия. Під санкціями телеканали News One, ZIK, 112 Україна та Перший Незалежний. Їхнє мовлення на українському телебаченні своїм указом припинила РНБО ще у лютому цього року. Транслювали свої програми в інтернеті, але й там роботу ЗМІ заблокували. В Україні можна розчерком пера закрити телеканали. Можна наложити санкції на собственників телеканалу. Можна по письму із СБУ прекратити вещання новосозданого телеканалу, який точно не є олігархічним. Можна преслідувати журналістів. Можна нападати на журналістів. І саме страшне, що за це нічого не буде. Від лютого список підсанкційних ЗМІ розширився. 20 серпня Рада нацбезпеки запровадила санкції проти низки інтернет-видань. Журналісти хоч і налаштовані рішуче, проте у справедливість не вірять. Адже єдиний спосіб оскаржити рішення РНБО – це йти до суду. На тяганину може знадобитися не один рік. В основному це невозможний процес. Тобто йти в СПЧ, ну, це 5-10 років. Ну, о чому ми можемо говорити? Це тут уже легше, наверное, создавати якісь нові свої видання, уходити, переїжджати в Європу, создавати свої видання, уїжджати з Європи, переїжджати через 5-10 років і знову відкривати щось своє здесь. Тому, кажуть, і прийшли під американську амбасаду напередодні зустрічі президентів України та США. Журналісти передали лист звернення, адресований Джо Байдену. У ньому просять президента звернути увагу на проблему свободи слова в Україні. Даніл Снісер, Богдан Савруцький. Подробиці, телеканал «Інтер». Ще ближче до зими, то гостріше постає опалювальне питання. І високі тарифи на комунальні послуги – не єдина проблема. І сільськими жителями сьогодні на Київщині зустрілися опозиційні депутати. Подробиці дивіться далі. 50 кілометрів від Києва. До столиці рукою подати. Але про столичний рівень життя тут тільки мріють. Хоча Вороньківська об'єднана територіальна громада – найбільша в Бориспільському районі. Місцеві тут і досі опалюють оселі дровами. Цього року, кажуть, ціни на тверде паливо підскочили услід за тарифами на газ та електроенергію. Тож новий опалювальний сезон тут чи не найобговорюваніша тема. Не дають спокою людям і дороги. У нас вранці із Загадки, це такий, ну, віддалений такий район села, іде автобус на Борисполь. А в обід і ввечері, коли люди звертаються додому, то вже цього автобуса немає. Чого немає? Немає дороги. Почути проблеми з перших вуст. До людей приїхали опозиційні політики. Майже всі селяни прийшли на зустріч у центр села. Депутатів буквально засипали запитаннями. Влада не чує людей, не чує їх проблем і ігнорує просто. Тому наше завдання – це привернути до цього голову, вимагати від влади, щоб вони зробили щось для людей, зробили нормальні пенсії, зробили комунальні тарифи, які можна сплачувати. Тим більше, що вони обіцяли зробити зменшення тарифів, насправді вони тільки збільшуються. Робити дороги, робити те, що потрібно для громад. І ця громада, от вона, ну, ряд поруч з Києвом тут, прекрасна центр громади.
Але справді проблем дуже багато. Ми сьогодні не розуміємо взагалі, яка буде ціна на газ. Говорили, що не більше 15 буде гривень. Вже ми чуємо, що буде 18-19 гривень газ для населення. Тому це взагалі катастрофа, тому що людина, яка отримує 3 тисячі пенсію, взагалі вже більше нічого не може оплатити. Любов Іванівна на посаді сільського голови понад 40 років. Каже, громада відкрита до зустрічей, але столичні політики тут не часті гості. Взагалі, я люблю слухати людей, які мають голову, а в голові є знання. А знання даються іще із практики. Тобто людина, яка прийшла від нижчого рівня і до високого, тільки та людина може керувати і знає, що це таке держава, як вона устроєна і як вона функціонує. Селяни впевнені, якби влада допомогла вирішити нагальні проблеми, громада змогла б не лише підняти рівень життя, а й розвинути свій інвестиційний потенціал. Ірина Розова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтер». Одна людина загинула, більше ніж мільйон залишилися без електроенергії. Новшавиру один із найпотужніших ураганів за останні 150 років – Айда. Його сила вже перевищила руйнівний буревій Катріна. Більше про негоду розкаже Вікторія Парфенюк. О, Боже! Ніби іграшковий, зносить дах у одній з лікарень штату Луїзіана у США. Так, ураган Айда вирує на східному узбережжі країни. Йому вже надали четверту категорію потужності із 5 можливих. Вітер зі швидкістю 240 кілометрів на годину зносить усе на своєму шляху. Зруйновані будинки, вирвані дерева, розірвані лінії електропередач. Буревій уже залишив без світла понад мільйон жителів штату, а також найбільше місто регіону – Новий Орлеан. Я вірю у своє місто. Впевнена, нам вдасться втриматися. Єдине, чого боюся, щоб ця буря не стала черговим ураганом Катріна. Сподіваюся, що цього не відбудеться знову. Айда несе за собою руйнівні повені. Вода затоплює дороги та будівлі з неймовірною швидкістю. Від натиску стихії течія річки Місісіпі змінила напрямок руху та почала текти в зворотній бік. За 20 кілометрів від Нового Орлеану не витримала дамба. Тамтешніх жителів екстрено евакуюють. Умови змінюються так швидко. Очевидно, ситуація з ураганом Айда дуже небезпечна. Ймовірно, що найближчі 24 години будуть руйнівними для нашого штату. Про ураган американців попереджали заздалегідь. Тисячі людей кинулися до вокзалів і аеропортів. Та втекти від негоди вдалося не всім. Понад 200 рейсів скасували ще напередодні. Ми намагалися покинути Новий Орлеан, шукали будь-який рейс, куди завгодно, але деякі з них скасували, а квитки на інші розкупили. Певно, нам так і не вдасться покинути місто до середи. Водночас інші мешканці взялися укріплювати свої будинки та запасатися харчами й паливом. Підготувалися до наслідків стихії і рятувальні служби. Облаштували тимчасові укриття. Ми заздалегідь підготували все необхідне. Зокрема, 2,5 мільйони страв та 3 мільйони літрів води. У нас є генератори і ми постійно на зв'язку з постачальниками електроенергії. Ми повинні бути готовими до того, що відновлення займе багато часу. Декуди й кілька тижнів. Ураган Айда вдарив у той же день, що і Катріна 16 років тому. Тоді, у 2005-му, через буревій прорвало дамбу поряд із Новим Орлеаном. Частину міста затопило. Майже 2 тисячі людей загинули. Вікторія Парфенюк, подробиці, телеканал «Інтер». Шкільне приладдя, одяг та іграшки. Таку гуманітарну допомогу до Дня знань отримали сім'ї з дітьми на Донбасі. А навчальні заклади тепер мають необхідні засоби захисту. Благодійну акцію проводить Національна платформа «Жінки за мир». Допомогу там пообіцяли не тільки малозабезпеченим родинам Донбасу, а й іншим багатодітним сім'ям. Жінки з усіх областей України приїхали сюди, в город Святогорськ, в серце Донбаса і в місті. Предложили альтернативный план выхода страны из кризиса, социальной защиты людей, преодоления демографического кризиса, восстановления экономики нашей страны. Мы все хотим одного, чтобы как можно быстрее вернулся мир над нашей украинской землей.
На Кіровоградщині затримали підозрюваного у вбивстві 16-річної школярки. Вікторія Макаренко зникла в селі Катрисанівка в ніч на 15 серпня. Її шукали майже 4 доби. Тіло дівчинки знайшли в закинутій криниці з ознаками насильницької смерті. Після отримання результатів експертизи правоохоронці затримали та оголосили підозру 16-річному односельцю. На закритому судовому засіданні неповнолітньому обрали запобіжний захід – 2 місяці тримання під вартою. Газова атака в лікарні Рівного. Травмований пацієнт вклав на лікарняне ліжко свого рятувальника. Медики налякані. Чому на допомогу лікарям не приїхала охорона і коли від агресивних пацієнтів захистять медперсонал, Сніжана Сидорук з'ясовувала. Це кадри з приймального відділення міської лікарні Рівного. Дівчина лається, лікар намагається її вгамувати, поряд її товариш стікає кров'ю. Згодом він дістає газовий балончик і за спини подруги бризкає в очі медику. Що ти наробив? Це пекуча біль, це обіба попало дуже з близької відстані, бо і особливо очі. А це вже сам потерпілий травматолог, розповідає, тієї ночі пацієнта з різаною раною привезла до лікарні швидка. Хотів його оглянути, тому що в нього лежала давляча пов'язка і жгут. Хотів його розмотати, подивитися, оглянути його, на що я наразився, на грубість, на обзивання, погрозу, чомусь не поняв. І почалося, таке рукоприкладство. У результаті допомога знадобилася самому лікарю. Нині він лікує хімічні опіки очей. Не може відійти від побаченого тієї ночі чергова медсестра Єва Ратнікова. Пацієнт, каже, був п'яний і неадекватний. Кров на стінах була, на потолку була, на вікнах була, везде і всюди кров, на підлозі. І він спеціально бризгав тою кров'ю кругом, і на стіл, і кругом. Його вгомонити не можна ніяк було, поки не приїхала наряд поліції. Із приїздом поліції, кажуть медики, пацієнту все ж вдалося перев'язати рани. У шпиталення він не потребував, не затримала дебошира і поліція. Нині його особу встановили. І 24-річному жителю Рівного інкримінують хуліганство. Він показував якесь посвідчення, але насправді перевірили по всім наявних базах, і він не є працівником СБУ. Уже притягувався до кримінальної відповідальності. Однак розшукати дебошира не вдалося. Не звертався чоловік більше і в лікарню. Не допомогло навіть відео з камер спостереження. Просто жах, одним словом. Випадки агресії з боку пацієнтів тут чи не щодня. Двері б'ють одноразово, поломаний УЗД-апарат, електрокардіограф, тому що вони його хватають і б'ють. Просимо допомоги, щоб була цілодобова охорона або хоча б, щоб пост поліції чергував на території лікарні. Приймальне відділення обслуговує приватна охорона, приїжджає за викликом, та під час кривавого дебошу до неї не додзвонилися, розповіли лікарі. Нині міркують, чи розривати з цією компанією договір. А на цілодобу охорону у медзакладі, запевняють, грошей не мають. І ми стараємося першочергово виплатити зарплату лікарям, надати невідкладну допомогу людям, які потрапили до нашої лікарні. І цих грошей категорично не вистачає, щоб забезпечити повністю все і охорону, і лікування. Хто охоронятиме лікарів, найближчим часом мають спільно вирішити з поліцією та міською владою. Керівник закладу має забезпечити безпеку вже впродовж цього тижня, найближчим часом, без всяких варіантів. Агресивному молодикові вже завтра правоохоронці мають оголосити підозру. За хуліганство в лікарні та напад на медика йому загрожує до 5 років за ґратами. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Рівне. Встигнути до кінця року. За 3 місяці в Києві планують відкрити нову ділянку великої кільцевої дороги, а ще транспортну розв'язку на Оболоні. Будівництво сьогодні проінспектував столичний голова Віталій Кличко. На цьому об'єкті також з'явиться новий підземний перехід та шумозахисні екрани. Ремонтні роботи нині тривають і на інших ділянках кільцевої. І все це, аби розвантажити місто. Не будемо забувати, що в місті Києві багато транзитного транспорту і будівництво окружної дороги вкрай важливо для того, щоб зменшити навантаження на центр міста. В кінці листопаду ми зможемо вже здати ці об'єкти в експлуатацію, і тут вже на цьому місці буде рухатись транспорт.
13 чоловіків, які намагалися зруйнувати огорожу на кордоні з Білоруссю, затримали прикордонники. Серед них 12 поляків та один громадянин Нідерландів. Споруджувати перешкоду поляки почали минулої середи. Наразі звадано вже понад 10 кілометрів, заввишки 2 метри. Рубіж охороняють прикордонники та збройні сили, а раніше у спільній заяві голови урядів Естонії, Латвії, Литви та Польщі наголосили, що наплив мігрантів спланований режимом Лукашенка. Про що йдеться? Знає Світлана Чернецька. Уже майже місяць ці афганці живуть просто небо на кордоні Польщі та Білорусі. У них немає їжі, води та навіть доступу до туалетів. Ці люди втекли з країни ще до приходу талібів. У Білорусі вони отримали візи і сподівалися попросити притулку в Євросоюзі. Але Польща відмовилася їх прийняти, бо у біженців при собі жодних документів. На нашу думку, ці мігранти перебувають за межами Польщі. Вони на білоруському боці. За законом, вони не біженці. Вони економічні мігранти з Близького Сходу, яких спеціально привезла в Білорусь мінська влада. Хоча ігнорувати знедолених людей Варшава теж не може. Тим паче, що частина з них зараз серйозно хвора. Кілька разів із польської сторони намагалися передати гуманітарну допомогу мігрантам. Але білоруські прикордонники усе розвертають. Ось кадри, як із базовими продуктами для нещасних намагався проскочити один із польських депутатів. Я намагався підбігти якомога ближче до них. Усього зробив 3 забіги і щоразу підбирався ближче, але і прикордонників ставало щоразу більше. Щоби не допустити незаконного перетину, Польща зводить високий паркан з колючого дроту. А на охорону місцевості перекинули близько 2000 військовослужбовців. За кілька останніх місяців у десятки разів збільшилася кількість біженців з Іраку та Афганістану, які намагаються потрапити до Євросоюзу. Маємо справу зі спеціально підготовленою провокацією режиму президента Лукашенка. І ми змушені захищати свій кордон у відповідь на ці дії. Лукашенко наказав прикордонникам більше не зупиняти біженців, які прямують до Європи через Мінськ. Це його відповідь на санкції, які ЄС запровадив після торішніх виборів у Білорусі та жорстокої розправи тамтешньої влади над опозицією. Брюссель же вважає дії Лукашенка шантажем і обговорює нові санкції. Маємо надіслати чіткий сигнал не лише Білорусі, а й кожному диктатору, який вдаватиметься до такого інструменту, як міграція проти Євросоюзу чи будь-якого члена блоку. Цей метод не просто недієвий, він викличе сильну відповідь. Литва пропонує додати до санкційного списку тих білорусів та компаній, які допомагають мігрантам незаконно перетинати європейський кордон. Навряд чи прикордонний конфлікт із Білорусю вирішиться найближчим часом. Адже після приходу Талібану до влади в Афганістані наплив біженців із країни лише зростатиме. А кінцева мета більшості – потрапити саме до Євросоюзу. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Майже 2 десятиліття без ядерної зброї. 1994 року Україна підписала Будапештський меморандум про гарантії безпеки і вже на початку 21-го століття позбулася одного з найбільших ядерних потенціалів на планеті. Сьогодні від нього залишилися самі згадки та музей. У ньому побувала і наша Марина Михайловська. Олександр Сущенко веде туристів територією колишньої бойової позиції ракетного полку. Він, як і всі гіди музею, колись тут служив. Я закончил свою службу, вышел на пенсию уже, то есть я военный пенсионер, и после окончания службы уже решил вернуться работником сюда, в этот музей. Потому что как бы я с детства знал эту службу, у меня отец прослужил в этой ракетной дивизии всю свою жизнь, я пошел по его стопам, закончил военный университет, и потом уже попал служить как раз в эту дивизию. Музей має понад 24 тисячі експонатів. Смертоносні засоби ураження, ракетні двигуни, надточне обладнання, системи космічного зв'язку. Але все у неробочому стані. За Будапештським меморандумом Україна не може мати ядерної зброї. Ще 20 років тому на цій стратегічній території мали право перебувати лише обрані. Зараз доторкнутися до ракетного обладнання може будь-хто охочий. Один із найцінніших експонатів – ракета «Воєвода» або «Сатана». За часів СРСР Україна мала лише цей навчальний екземпляр, хоч і виробляла їх у Дніпропетровську. Щоб уничтожити цю ракету, необхідно 50 протиракет, невозможно чисто технічно. Площадь пораження однієї такої ракети – 300 тисяч квадратних кілометрів.
Із 180 ракетних шахт в Україні зберіглася тільки одна – в музеї. У ній на глибині 40 метрів під землею розміщується, як в бункері, командний пункт. Аби потрапити до пункту управління, треба пройти декілька ступенів захисту. На кожних дверях свій пароль та код. Тут все, як і 30 років тому. У невеличкому приміщенні за пультами цілодобово працювали дві людини. Саме вони в разі відповідної команди могли розпочати ядерну війну. Расчет, внимание, пуск. Пошла пусковая катаграмма. Боевой режим. Это 10 наших ракет. План, это куда наши ракеты должны идти. На щастя, жодної ракети з території України не випустили. Але пускова установка завжди була напоготові протягом десятків років. Таких музеїв у світі лише два. Тому до українського активно приїжджають також іноземні туристи. Я прочитав про це секретне місце в інтернеті. Хотів побачити ці всі технології. Адже Індія, ймовірно, мала якісь технології, скопійовані для своєї армії. Аби оглянути експозицію, знадобиться декілька годин і мінімум 150 гривень на квиток. Колишня ракетна база стоїть на межі Миколаївської та Кіровоградської областей. Марина Михайловська, Олексій Уманський, телеканал «Інтер», Миколаївська область. У Лімі масове весілля. У столиці Перу одночасно побралися 200 пар. Найстаршим молодятам вже добре за 80. Нові подружжя мерія привітала кошиками з фруктами, а саму церемонію наживо транслювали в соцмережах. Після вручення свідоцтв про шлюб та перших подружніх поцілунків усіх запросили на фотосесію. Такою акцією організатори хотіли показати, що кохання здолає усі труднощі. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. А я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.